Водії, увага! З 14 до 21 серпня тимчасово перекриють ділянки деяких вулиць та змінять схеми руху транспорту через проведення традиційного одеського кінофестивалю. Так, з 5 години ранку 13 серпня до 5 години ранку 15 серпня перекриють автомобільний рух на Театральній площі та вулиці Ланжеронівській від Катеринінської до Пушкінської. Наступного дня, тобто 14 серпня з 15 до 23 до пішохідної зони на Театральній площі організують проїзд автомобілів почесних гостей церемонії відкриття фестивалю. А 21 серпня, в день закриття, із 16 до 24 зупинки громадського транспорту «Морвокзал», які розташовані на вулиці Приморській біля Потьомкінських сходів, принесуть на 200 метрів. Одну в бік Митної площі, іншу до військового узвозу. Цього ж дня з 19 до 24 перекриють автомобільний рух, крім громадського транспорту, по вулиці Приморській від військового спуску до Митної площі, вулиці Канатній на розі карантинного спуску, вулиці Буніна на розі Польського спуску. Нагадаю, церемонія відкриття 12-го Одеського міжнародного кінофестивалю відбудеться традиційно в оперному театрі, а закриття – на Потьомкінських сходах.